Чорною хмарою нашу громаду накрила жахлива звістка про ще одного загиблого воїна нашої громади Олександра Тепанчака. Турботливий син та брат, люблячий батько, спортсмен, патріот нашої держави, учасник АТО. Відважний, сміливий, відданий син свого народу протистояв на полі бою рашистській навалі до останнього. Та, на жаль, ця війна забирає найкращих. Гине цвіт нації української. Ми ніколи не пробачимо. Ніколи. Знаємо, що зараз моє звернення зі словами щирої подяки за мужність сина не заспокоїть серце батька та рідних, бо, певне, з душею матері вони уже зустрілися на небесах. Та від себе особисто, від усієї громади та від усієї України говорю, він син-герой, а герої не вмирають. Вічна тобі пам'ять, Олександре, і вічна шана тобі. Нехай Господь прийме твою душу, де праведні спочивають. Він був, Господи, прости, він був і є найкращим учнем, найкращим чемпіоном, найкращим колегою, найкращим другом. Він є взірець для нас. Дякуємо родині за таку втрату. Вічна пам'ять, вічна шана. Слава Україні! Героям слава! Свято!